Опалювальний сезон у Прилуках завершиться на 6 днів раніше від норми. Про це розповів директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Відповідне розпорядження від Прилуцького міського голови Ольги Попенко на адресу підприємства надійшло днем раніше. Відтак, із 9 квітня централізоване опалення у Прилуках залишиться лише у 2 медичних закладах. Дві лікарні будуть продовжувати опалюватися. Все інше з завтрашнього дня буде відключено від опалення всі жилі будинки і всі установи, які опалювалися до цього часу. Причиною для понаднормованого відключення опалення послугував стабільний плюс за вікном. З сьогоднішнього дня там іде значне потепління. Сьогодні було середньодобово більше 10 градусів, і завтра вона теж буде більше 8 градусів. Про це було написано службова записка, і на сьогоднішній день є розпорядження про закінчення опалювального сезону. Щодо гарячого водопостачання, то наразі воно залишиться, проте за вагомої умови. Якщо не буде проплати за послуги і опалення гарячої води, то зрозуміло, що гарячої води в місті не буде. Тому що ми повинні розрахувати за енергоносії. Це НАК «Нафтогаз», і «Енера», і «Чернігівобленерго». Це три основні, і Чернігов газ, який бере за розподіл газу кошти. Тобто це значні кошти, ми повинні платити за розподіл на сьогоднішній день кожен місяць майже 900 тисяч, 890 тисяч у місяць. Хоч ми споживаємо газ, хоч не споживаємо, а із червня місяця будемо платити більше 1 мільйона. Кожен місяць, тобто за розподіл газу, а це газ, який ми спожили ще в минулому році. На підприємстві зауважили, що 38,5 мільйонів боргу – досить велика сума, тому у разі несплати відключення відбудеться швидко.